Супер. А ще на мене, будь ласка. Будь ласка, ще на мене розочек. Так, так. Так, а это дополнительные батареи, да, к нему идут? Это уже не первый раз, когда уже все происходит. Ну, может, уже все представишь. Мы обставим. Нет, а помнишь? Для человека, который с поля приехал. Посмотришь, Кирилл, это же самое, когда с поля, Ну что, все забирай. А кто поможет ребятам оттащить? А мы вот вопрос хороший. А на чем ты приехал? На машине. На машине? Ну если что, тут сейчас подхватят тут куча народа. Ну все. Мои витамины. Тільки до перемоги. Все, забирай. Дякую. Да. Это вы, получается, 503-й, да? Да, да. Так, ну что, давайте сфотографируемся вместе, вот так. Тому що вони можуть саме все взяти, прилетіти незамітно на великій швидкості і на великій висоті, перенести снаряд, скинути, і їх не буде помітно в небі. В принципі, якось вони будуть розвідзахищені, не будуть подаватися в засоби РЕБ. І, в принципі, це для цього якби предназначено. В принципі, Новий рік будемо зустрічати на узбережжі Криму, так що в небі ж він теж буде далеко подаватися, щоб, в принципі, не такий замітний буде, як Малі. Таких ми ждали. Барсук гуляє у мене. Сьогодні ми передали для наших славетних морпехів ще два ударних дрона «Кажан». Це додаткова допомога для того, щоб наші хлопці могли ще більше бити ворога. І ми далі будемо допомагати нашим бійцям, Збройним силам України. І прошу всіх долучатися до наших ініціатив мерії та координаційного штабу Дніпра.